М'яка розвиваюча іграшка, підвіска. Є тримач, можна іграшку підвішувати до ліжечка, візочка, автокрісла. Є такі тактильні колечка. Різні стрічки кольорові. Малюки люблять лапати пальчиками за них, розвивають дрібну моторику. Є такі чорно-білі кольори і кольорові. Пищить, брязкотить. Брязкотить, шелестить, такі довгі лапки, різні малюнки, стрічки. Стан хороший, яскрава, гарна, кольорова.